Ця історія розпочалася, коли місцеві активісти та сумлінні рибалки зафіксували факти браконьєрства у затоці Калоша. Прогулявшись узбережжям водойми, вони побачили сотні рибалок, які кілограмами витягали карася на так звану пулю. Це рибальське начиння не є забороненим, але трохи перероблене, шкодить рибі та спричиняє її загибель. Зараз стала дуже популярна ловля на пулю, которую, согласно действующих норм, очень сложно доказать, что это ловля на драк и привлекать к ответственности. И люди, конечно же, пользуются этим, и это вид ловли стал массовым. Відео у соцмережі про масовий вилов риби у затоці привернуло увагу рибоохоронної інспекції. Вона розпочала щоденні рейди і врешті взагалі заборонила рибалити на будь-яке знаряддя. Добросовісні рибалки повністю з тим погодилися. Я лично, как житель и как рыбак, хотел бы здесь рыбачить. Ну там по правилам, на одну снасть, там на один крючок. И призываю всех за этим. Натомість любителі швидкої наживи категорично проти заборони і ініціювали акцію протесту. На цю акцію прийшли екозахисники і сумлінні рибалки, щоб поговорити з опонентами. Запросили до діалогу і поліціянтів. Зустріч стала прикладом єднання громади проти нехтування законом. Тобто люди в свій вихідний без удочок, ви ж бачите, всі приїхали без удочок, згрупувались проти маленької, но більш агресивної групи людей, які намагаються нав'язати своє мнення і устанавливать свої порядки, противоречащие закону. Всупереч протиріччям сторін діалог відбувся. Але щоб поставити крапку в цьому питанні, кажуть представники рибоохоронної інспекції, рибалкам слід об'єднатися та подати запит на виведення території водойми із забороненої зони. Для цього потрібно, щоб зібрався актив, написали письма, для того, щоб були внесені змінення в правила спортивного і любительського рибальства. Катерина Узунова, Альона Вєтрова, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий».